В ефірі інформаційна програма «День» у студії Дана В'юн. Вітаю вас. У ці хвилини триває сесія Рівненської обласної ради. Станом на 13:00, як передає наш кореспондент Роман Свирида, обранці прослухали і прийняли до відома інформацію від прокурора області Богдана Подубинського, а також підтримали звіт голови обласної адміністрації Олексія Муляренка. Крім того, депутати включили до порядку денного звернення одного зі своїх колег до Верховної Ради щодо закону про імпічмент президента, а також звернення до Укрзалізниці, щоб та дозволила зупинку у Дубні потяга «Київ-Перемишль». Більше про сесію ми розповімо вже у випуску о 17-й годині. На Рівненському військовому полігоні триває бойове злагодження однієї з частин оперативного командування «Захід». Разом з ними проходять навчання резервісти першої черги. Живуть військові у наметовому містечку. Там розгорнуто польову кухню та їдальню, підведено електроенергію. В умивальниках є гаряча вода. Також на полігоні стежать, аби на території наметового містечка не було підтоплень. Як бачили, що місця, де в нас є вода, є вокруг палаток відводи для води зроблені. Якщо вже сильно поступає вода, та саме підтоплює, ну, тоді вже робимо окремі відводи для води. І підсипаємо і щебнем, і піском. Другий енергоблок Рівненської АЕС зупинять на ремонт. Від'єднання від енергомережі заплановане на завтра. Протягом 45 діб мають полагодити елементи реактора, турбогенераторів і парогенераторів. Також перевірять системи безпеки блоку та підвищать щільність системи герметичних огороджень реактора. Протягом цього часу на електростанції працюватимуть перший і четвертий енергоблоки. Третій у грудні минулого року зупинили на плановий ремонт тривалістю 8 місяців. Для ефективнішої охорони водойм під час нересту вперше сформовано 6 оперативних штабів. Вони діятимуть при рибоохоронному патрулі. На ваших екранах торішні кадри підготовки до рейдів на браконьєрів. Незабаром штаби розпочнуть подібну діяльність. Нерестовий період стартує з 1 квітня. Базуватимуться штаби у Млинівському, Зарічненському, Сарненському районах, у Хрінниках, Рівному та Вараші. До їх складу можуть увійти всі охочі. Про бажання долучитися до них та факти забороненого лову риби просять повідомляти на гарячу лінію управління. Під час нерестової заборони нересту риби особливо посилюється, активізується браконьєрство на водоймах області. І хочу максимально залучити громадськість для більш належної охорони водних біоресурсів. 6 штабів, туди входить понад 60 інспекторів, громадських інспекторів охорони, 11 інспекторів Рівненського рибоохоронного патруля, плюс декілька працівників рибоохоронного патруля та з десяток членів представників громадських організацій. 19 березня завершується реєстрація бажаючих взяти участь в основній сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Школярі, які з якихось причин захочуть змінити свої дані, зможуть зробити це до початку квітня. Зареєстровані учасники наприкінці квітня отримують на своїх сторінках запрошення перепустки, де буде зазначено час і місце проведення тестувань. Розпочнеться основна сесія ЗНО тестом з математики, який відбудеться 22 травня. 19 березня в понеділок учасники ще можуть зайти на сайт Українського центру оцінювання якості освіти, зареєструватись, видрукувати заяву, реєстраційну картку, зробити ксерокопії там, паспорта, підготувати відповідний комплект документів. І цього ж числа, це останній термін, потрібно відправити цей комплект документів поштою. Бо якщо дитина зареєструється 19-го, а відправить 20-го, тоді фактично вона порушує вже умови реєстрації. Члени громадської організації «Автоєвросила» пікетували Рівненську обласну державну адміністрацію. Вони принесли з собою шини, які, за їхніми словами, були пошкоджені у вибоїнах на дорогах області. Зокрема, керівник організації Руслан Левчик зазначив, що ділянка дороги Городище Рівне Старокостянтинів біля села Малушка Березнівського району, яку ремонтували торік, уже зруйнувалася. Активісти вимагають обласних чиновників ремонтувати дороги якісно та контролювати їх проведення. Пікетувальники також просять створити комісію з народних депутатів та активістів, яка б моніторила ремонти доріг на Рівненщині.
Селяни виорали артилерійський снаряд та гранату. Небезпечні знахідки пролежали в землі з часів Другої світової війни. Відділ комунікації обласного управління Нацполіції повідомив, у селі Пухова Рівненського району 70-річний місцевий чоловік знайшов артилерійський снаряд, а 30-річний житель села Балащівка Березнівського району поблизу будинку виявив гранату F1. У службі порятунку відзвітували, що група піротехнічних робіт знешкодила вибухівку. В обласному театрі «Ляльок» обіцяють зробити кінець березня насиченим на події. Уже цієї неділі там готується відкрити виставку, присвячену пам'яті першого художника театру Віталія Мельничука. Потім гастролі до Вараша і Володимирця. А 25 березня запланували День відкритих дверей. Завершальним акордом свят стане фестиваль дитячих лялькових колективів, який відбудеться наприкінці тижня. У 1976 році Віталій Мельничук прийшов працювати з драматичного до театру «Ляльок». 22 березня йому б виповнилося 85 років. В пам'ять про першого художника у театрі вже цієї неділі відкриють виставку, присвячену його творчості. На цих кадрах герої постановок виготовлені руками майстра. Зробив багато вистав, він працював не тільки в ляльковому жанрі, а й в драматичному. Якщо я правильно скажу і не помилюся, то 52 вистави здійснив він постановок. А в нашому театрі на сьогоднішній день збереглося 4 вистави, які є в діючому репертуарі, які глядач наш бачить. А у неділю 25 березня рівняних гостей міста запрошують у театр на День відкритих дверей. З нагоди Міжнародного дня ляльок та Міжнародного дня театру. Усім охочим пропонують подорож за лаштунки. Там можна буде подивитися, як конструктор із виготовлення ляльок робить хребет, складає механізм, щоб лялька ожила. Це штучні варіанти, це не на заводі, як гайку виточив, як почав її точити зранку до вечора. Тут особистий підхід до кожної моделі ляльки потрібен. Задача художника – ескізи ляльок і декорації. Тут особлива увага жанру майбутньої п'єси, щоб витримати усе в однаковому стилі. А потім уже технічні креслення, за якими бутафори виготовляють ляльки. Це малюнки до казки «Як журавель ходив свататись». Це ескізи ляльок. Малюються ляльки, ескізи, потім технічні чертежі виготовлюються. І по цехам уже бутафори роблять ляльки вже. На кінець місяця, 28 та 29 березня, у театрі заплановано провести фестиваль дитячих лялькових колективів. Учасників буде 7. Завітають вони як із заходу України, так і зі сходу. Людмила Васюха, Валерій Мартинюк, інформаційна програма «День». Замість гаджетів – шахові дошки. В обласному ліцеї-інтернаті придумали, чим можна зайняти дітей на перервах. Для цього закупили магнітні шахові дошки та розташували їх на усіх поверхах навчального закладу. Ідея розім'яти мізки грою у шахи під час перерв між уроками припала Богданові Шинкарчуку до вподоби. Ліцеїст брав участь у багатьох шахових змаганнях. Він переможець дитячого кубку області минулого року. Діти зможуть грати, розвивати своє мислення. Це для математиків це взагалі класно. Шкільні перерви Богдан використовує для того, щоб навчати цій грі однокласників. Поки що він у них виграє. Якщо з моїм однокласником, чемпіоном області, то одну і там пів перерви. А якщо так, то грали і 3 перерви підряд. Фотографували навіть, як були розставлені, і приходили, догравали. Ну, ось цікава така ідея, досить цікаво, завжди приходимо, граємо. Тепер 10 та 20 хвилинні перерви проходять для учнів з користю, переконана директорка ліцею. На перервах, щоб діти просто відпочивали, спілкувалися один з одним, ми на кожному поверсі, а на третьому і дві, ми таких закріпили на стіні дошки з шахматами, і діти підходять, залюбки грають, все бережеться, зберігається. Розумієте, до всього треба вчити дітей, до культури спілкування, культури гри, культури навчання, культури відпочинку. У перспективі у ліцеї планують організувати шаховий турнір. Грати будуть учні проти вчителів. Алла Сищук, Назар Мідріган, інформаційна програма «День». Наразі у мене все. Слідкуйте за розвитком подій у регіоні у наших наступних випусках. Побачимося.